Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилок з НБУ. Але спочатку покажу, як зробити замовлення в інтернет-магазині НБУ. Можливо, у когось з цим виникають складнощі. Зазвичай продажі починаються в 10:00, в день, який оголошує НБУ. Для того, щоб зробити замовлення, нам необхідно авторизуватись на сайті магазину. Посилання на сайт магазину залишу в описі до відео. Після авторизації обираємо те, що нам цікаво, і додаємо в корзину. Далі можемо додати ще щось в корзину, або натиснути «Оформити замовлення». На сторінці оформлення замовлення нам необхідно заповнити інформацію, куди буде відправлена посилка. Тут доступні два варіанти – «Нова пошта» та «Укрпошта». Заповнюємо місто і номер відділення нової пошти. Праворуч ставимо галочку «Я ознайомлений» і натискаємо «Перейти до оплати». На сторінці оплати можна сплатити через PrivatBank або Google Pay або LiquidPay. Якщо у вас нічого з цього немає, ви можете просто вписати реквізити своєї карти будь-якого банку для оплати замовлення. Варіанта сплатити за посилку при отриманні або готівкою немає, тож потрібна буде хоч якась банківська картка. Після оплати замовлення можемо повернутися до магазину і побачити його в розділі «Мої замовлення». Статус буде оплачено. І далі залишається тільки чекати, коли посилку підготують і відправлять. Зазвичай 1-2 тижні йде на те, щоб вони відправили посилку. І ще один момент. Для того, щоб бути в курсі різноманітних розпродажів монет від НБУ, підпишіться на їх розсилку, і ви будете отримувати електронні листи з датою розпродажу. Також інформацію про дати введення в обіг та продажу монет можна відслідковувати на сайті НБУ в розділі «Гривня», «Нумізматична продукція», «Про введення в обіг пам'ятних монет і банкнот та реалізацію сувенірної продукції». І через деякий час ви отримаєте ось такі посилочки від НБУ. Перша посилочка. Тут у нас дві монети. Перша – це 100 років Харківському національному університету міського господарства імені Бекетова. І друга монета – Дмитро Бортнянський, до його 270-річчя. Друга посилка. Тут у нас одна монета. Воєнна розвідка України – 5 гривень. Третя посилка. Тут щось велике. Багато монет. Так, це у нас монета «Рік кролика» 2023. Ще одна монета Дмитро Бортнянський. Далі Павло Глазовий. Ще одна монета Інститут Бекетова. Це у нас щось цікаве. 5 гривень. 200 років Миколаївській астрономічній обсерваторії. Далі 2 гривні Василь Кричевський. А це у нас монета до 150-річчя Василя Стефаника. Наступна монета 2 гривні Андрій Ромоданов. І остання – Володимир Перетц. Це теж 2 гривні. Все це монети серії «Видатні особистості України».
Остання посилочка теж велика. Так, тут у нас ще одна монета Дмитро Бортнянський. Дві гривні Володимир Корецький. Василь Стефаник. Та інститут Бекетова. І тут у нас пам'ятні банкноти в сувенірних упаковках. 100 карбованців 2017 рік. І пам'ятна банкнота 100 гривень 2018 рік. Ось такі поповнення від НБУ були в мене за вересень. Напишіть, а що вам вдалося придбати на великому розпродажі 21 вересня? Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.